200 днів президентства з антирекордом. За останніми соцопитуваннями політику Дональда Трампа підтримує рекордно низька кількість американців – лише 38%. Натомість не схвалюють дії глави держави 58% опитаних. Зазначається також, що 3/4 американців не довіряють більшості сказаного в Білому домі. З часу проведення відповідних досліджень лише один новообраний президент до Трампа мав рейтинг схвалення нижче 50%. Це Білл Клінтон. 1993 року його підтримували 44% громадян Сполучених Штатів Америки.